Сьогодні в Тернополі прекрасного письменника Тараса Прохаська. Запрошую Тараса тебе сідати. Хай лежить, бо це там то його місце. Отже, Тарас до нас приїхав в рамках триденного фестивалю «Є». Будемо говорити сьогодні про мистецтво, про літературу, про дотичність літератури до війни, мабуть, про дотичність війни до літератури, про умови, в яких сьогодні пишеться література, про те, як письменникам сьогодні, чи легко, чи важко, чи впливає війна на спосіб, стиль, написання, мислення і тому подібне. Добре, Тарасе, скажи, будь ласка, останнім часом, в силу тих подій, які відбуваються у нас в країні, чи видозмінилася література взагалі? Ну, література є таким, я не знаю, чи хтось колись з вас був у Старіках на Гуцульщині, а може, якщо не був у Старіках, то бачив то в інших місцях. Коли є злиття двох рік, і дуже часто тоді видно такий гарний феномен, коли впродовж ще кількасот метрів після того злиття води є, течуть разом, уже щеплені, але ще можна побачити, яка вода з тої ріки, а яка вода з тої. І таким самим щось є подібне і література, зрештою, все інше. Але література є великим потоком, який пливе разом, але у ньому є виразні всякі течії, нурти і всякі інші такі потічки, є лагуни, є якісь заплави. І відповідно література є більш швидкою, є актуальнішою. У певному є література актуальніша, швидкого реагування, а є література, яка реагує повільно. І тому стосовно того, що відбувається тепер, так само є дуже сильна, потужна реакція літературна, яка відповідає буквально цій хвилині, цій годині, цьому місяці, цьому року, цим подіям. Вона є переважно наразі репортаж, різні дописи, такі очевидців, свідків, розповіді, документальні розповіді про те, що відбувається, різні свідчення різних людей, різні враження людей, які були чи ближче до лінії фронту, чи далі, чи за нею, чи ще десь. А крім того, існує література, яка не може бути поспішною. І тому я вважаю, що та література про те, що відбувається, навіть про події Майдану, який здається у цьому всьому плині, що це вже взагалі було так давно, що тяжко собі уявити, ще напевно за наших дідів. Але навіть описувати літературно те, що відбувалося тоді, воно ще не дійшло, не прийшов той час, тому що є власне література, яка потребує осмислення, яка потребує довгого часу. І це не дивно, бо, скажімо, навіть якихось романів про 40-ві роки є не так багато, правда, чи про 50-ті, а де є теперішні романи про початок української незалежності, де є теперішні романи про злам, про кінець 80-х, початок 90-х років. Тому, коли я кажу, де є, я не кажу так, як вихователька у дитячому садочку, де є твоє дитя, а я просто усвідомлюю те, що вона ще не може бути, бо є певна плин літератури, який потребує часового, дуже довго, тривалого осмислення. Не можна писати великих романів, не знаючи чим якийсь певний період не то, що закінчиться, а в що він перельється. Тобто ми тепер знаємо, що відбувається, але ми не знаємо, куди воно потече. А для того, щоб написати змістовний, осмислюючий,
чи роман, потрібно вже бачити принаймні тенденцію, куди тут далі все піде. Знаєш, вчора в нас був такий захід круглий стіл, і ми розмовляли також про літературу, про війну, тому що інколи, можливо, і хочеться забути про ці події, але неможливо забути, тому що ми зараз живемо в цей час, і вони кожен з нас торкається цього безпосередньо. І, власне, Люба Якимчук сказала про те, що дуже не вистачає зараз прозаїків, тобто молодого покоління прозаїків, які б писали, власне, про ті події, які відбуваються зараз. Власне, прикачу до того, що ти говориш. Можливо, дійсно потрібен той період часу, щоб зрозуміти, що ця ситуація перетече. Так, наразі є час для того, щоб відбулася така частина української літератури, якої є досить мало, так званий художній репортаж, чи такий література факту. Тобто наразі є добрий час для того, щоб, це так, як кажу, дуже трохи звучить грубо і жорстоко, що добрий час, але всі часи є приблизно однакові. Тепер є добрий час для того, щоб писати свідчення, писати те, що відбувається тут і тепер. Але коли ми говоримо про той такий роман, який залишається якась дуже значна частина національної чи народної свідомості, то звичайно, що те, що є засковано, то ще неможливо такого зробити, і воно не може таким бути. Може, може бути осмисленням певної історії, коли історія віддаляється настільки, що ми вже перестаємо її надто емоційно сприймати. Тоді виникає великий роман роздумки чи роман, який ставить на свої місця. Коли, що би там не було, хоч роман це вже все ж таки художня література, але все ж таки романи це є частина раціонального пізнання світу. Тобто в романах є потрібна голова, і роман сприймається як осмислення вже якогось часу. Наразі ми не можемо того зробити, ніхто. Ми всі перебуваємо, навіть якщо навіть ті, які є, які взагалі нічого не знають, що відбувається. І це також є нормально. Не можна казати, що ці люди є якимись каліками моральними чи взагалі якимись негідниками. Тому що так завжди було. І кожна війна, якою би вона не була, під час кожної війни були, умовно кажучи, кав'ярні, випивання, були романи, любові, і були люди, які не думали про те, що відбувається там на якомусь, тобто не думали ніякою стратегією, просто жили своїм життям. Комусь вдалося то пройти ціле то своє мирне життя під час війни мирно. Більшості не вдалося, тому що потім, це відома річ, якщо ти не задіяний у історію, то історія починає щось робити з тобою. Тобто вона тебе закликає, то діє, і звідти з'являються потім такі речі, що от сиділи, все нормально, а потім бабах, і нема цілого села, чи нема цілої родини, чи нема цілого стану якогось суспільного. І не знати чому, ніби нічого такого. Неможливо вичислити, коли відбувається велика історія, неможливо вичислити засоби безпеки насправді. І рівень байдужості чи віддаленості, він також не є гарантією цієї захищеності. І, а ми, незважаючи на те, де ми перебуваємо, ми ще до того всього живемо у новий час, у час тотальної інформації. І ми всі сприймаємо інформацію як частину своїх власних переживань. Це просто тепер така епоха. Ми не можемо бути так само, як нам подобається там комусь котик, якийсь чоловік, гарний танець, там хтось танцював, якийсь п'яний дідок осінь на вулиці, чи ще там 170 тисяч лайків. Так само, це ж не є, насправді, це не є
якась бздура. Тобто про це можна говорити, чи це серйозно, чи не серйозно, але воно є частиною реальності. Тобто люди емоційно реагують на якісь повідомлення. І можна собі просто уявити, наскільки свідомо чи несвідомо усі є під впливом тої інформації, від якої навіть часом хочуть втекти. І це все співпереживання, це вся постійна емоційна включеність у те, що відбувається, вона є ознакою війни, ознакою, ну, просто такою, то, що ми тепер є, тут вірно, все, але воно все одно десь є присутнє. І наш стан психічний також в значній мірі дуже залежить від того, наскільки ми реагуємо, наскільки ми можемо докластися. Бо виявляється, що такий гіперконтроль, коли хтось переймається тим, що почув, і потім розуміє, що він ніяк не може змінити хід історії. І після того люди вмирають. Ну, не всі, але ті, які є слабші, ті, які мають хворе серце, чи в яких більше якась здатність до того, щоб свої власні емоції перетворити в тілесні відчуття. Просто вмирають мирні люди тільки через те, що вони страшно переживають і ніяк не можуть, нічого не можуть зробити. І тому єдиний спосіб – це є не втеча, а навпаки роблення чогось того, що є можливим. І не треба вважати, що це знову ж таки як ріка, я ще сьогодні по гідрології, може тому, що приїхав з Волині, а там на через кожні кілька кілометрів на дорогах висять такі геодезичні, гідрологічні карти області. І є така, що кожна справа є однаково потрібна. І наше є завдання переконати себе в тому, що то, що ми робимо, є частиною того цілого букету, того пучка, який неможливо переломити. І той, хто робить найменші справи, і той, хто робить найбільше, вони роблять насправді однакові справи. Тому що все можливе тільки в комплексі. Коли є все разом, тоді воно може спрацювати. Бо знаєте, що навіть стратеги, генеральний штаб без того солдата, який викопав окоп, вони нічого не значать. І робота генерала чи там якогось головнокомандуючого, і робота того, хто в цей момент поверне гармату в той бік, чи закопається глибшу землю, вона є рівнозначною для того всього. Ну і так само вся ця участь кожного, хто що може. Просто робити свою роботу, знаючи, що вона є унікальною і необхідною. Тарас недавно також Юрій Свецький тримав презентацію своєї збірки, і він сказав про те, що все, що написано в книжках, все, що нас оточує, в цих книгарнях, в цих полицях, це все фікція. Навіть якщо це історія, це все одно фікція. Тобто, якщо це все буде занотовано, записано і подано нам в літературі, чи зможемо ми відслідкувати через там якийсь певний період часу, що було насправді і чи нас не обманюють, і чи ця пам'ять збережеться там такою, якою чи ці факти збережуться такими, якими вони мають бути істинними через роки. Ну, по-перше, якщо навіть відкинути це, що це все є фікція і його не потрібно, то питання залишається актуальним. Чи збережеться то в пам'яті в якийсь інший спосіб? Не кажучи вже про те, що чи потрібно це зберігати в пам'яті, і наскільки це потрібно зберігати в пам'яті. Тобто ставити під сумнів такі речі, бо є дуже ставити під сумнів, я дуже сумнівно, перепрошую за поганий стиль. Але врешті-решт ми живемо своє життя, живемо у свій відрізок часу. Ми щось пам'ятаємо, щось забуваємо, щось відкидаємо. Ми хочемо знати якусь часом правду про щось попереднє, хоча та правда також є сумнівною, бо то залежить від нашого сприйняття її. Але
Ми живемо у певному, у більшому якомусь часовому вимірі. Тобто наш фрагмент є всього-навсього якоюсь ланкою великого ланцюга. Але наш фрагмент часовий є частиною того ланцюга невід'ємною. І цей ланцюг – одна з найважливіших, найтяжчих робіт внутрішніх, яку слід, чи варто, чи добре, де було з собою зробити, це усвідомити, що є моє життя неповторне, єдине і досить коротке, хоча по тому часу з'являється таке відчуття, що воно дуже довге. Але це життя є фрагментом якогось довгого ланцюга, який живе своєму розвитку, своїм життям. І потім виявляється, що ця фікція – це є все, що залишилося від нас. Ну, насправді. Бо що залишилося від наших батьків, від наших дідів, крім каменя, це дуже скоро зруйнується, там ще щось. А найголовніше, що виявляється, що то, що вважається найпустішим, слова, якісь враження, думки, якісь історії. Здавалося, що це то, що не є потрібне в той час, коли ми переживаємо таку важку економічну ситуацію. І це таке інше. Але де та економічна ситуація буде по тому? Що буде? Нічого не буде. Не лишиться нічого, крім фікції. Не залишається нічого, крім історії. І наскільки є ті історії правдиві, чи наскільки вони є неправдиві, це вже не має ніякого сенсу, бо це є те, що залишилося. То, що буде робити, потім мати вплив на життя, що буде опорою для життя наступних якихось людей. Не можна бути настільки егоїстичним, щоб не записати те, що тепер відбувається, щоб не залишилося нічого. Знаєте, одна з найбільших подарунків, які можуть зробити старші покоління своїм молодшим поколінням, це написати хоч щось, якісь спогади чи якісь схеми, графіки, якісь свідчення, якісь тайні документи, і потім десь то залишити. І по тому нема нічого. Ніякої більшої вдячності і кайфу від діда якогось незнаного чи прадіда, коли раптом знаходиш якісь папери і хоч щось оживає цей дідо чи прадід. І воно настільки впливає потім на своє відчуття сили, присутності у цьому світі, коли ти бачиш ту якусь опору, хай вона буде якась страшно сумніва. Там навіть якась є фотографія, прислана колись з армії в 53-му році, і там «Я люблю тебе всіх». Да? Притому наш галичанин часто присилали з армії знімки з написами такими «Льоска се схилила, но наша любов никогда». Тому що вже як був в армії 3 роки, то вже знає поезію, як казали часто наші божноволадці у давні часи, в попередні десятиліття, мені страшно подобалося, коли там щось говорили, а потім... Ну, а тепер я зацитую там Омара Хаєма, вони любили Омара Хаєма. Дозвольте мовою оригіналу. Вино переливається в бокал. Яка хуляри мова оригіналу? Але най буде. Я думаю, що це оригінал, що Махаян такий. Але навіть в такій формі він якось, то все одно є щось людське, якась опора, щось, що було. Ви зараз вже якщо ми торкнулися питання мови, скажіть, будь ласка, твоє бачення на майбутнє, що чекає нашу мову? І чи викорениться повністю з наших територій російська мова, чи можливо ми повинні якось поміняти своє ставлення, позицію щодо мовного питання, чи можливо все-таки нас чекає змінення? Як ти цікавиш? Пані Стронціцька, пані Марія Стронціцька, яка трагічно загинула у 83-му році. У віці
89 років, курячи у ліжку і заснувши під радіо Ватикан, папіроса впала на перини ще з 19 століття, спалахнули, і вона згоріла. Вона задовго перед смертю казала, що все буде так, що позбруч буде Отто фон Габсбург, а за збручем Хіни. Тобто, може справді, яку шляху майбутнього варто вчити китайську мову, але я, якщо серйозно казати, то я не можу зрозуміти цього відступу своєї мови. Я не можу зрозуміти, чому не бути частиною себе. Виявляється, що, грубо кажучи, що, не знаю, чи можна казати грубо, чи ні, але навіть тестикули, яйця чоловічі, виявляється більшою цінністю, як мова. Тому що перейти, відмовитися від своєї мови легше, ніж каструватися. Але ж це є частина того цілого твого світу. І я не розумію, чому так легко все відбувається. Але з іншого боку, я знаю такі речі, що Україна сучасно вибрала за якимось суспільним договором таку модель, що вона вже не буде прагнути бути одномовною. Тобто я це відчуваю, я це розумію, що вже тепер питання про українськість тотально в Україні не... Воно вже все, це вже хто програв, хто виграв, хто просто... Може це просто як зміна в сезоні, не знаю, але... Я розумію, що російська мова, вона буде присутньою в українській державі щораз більше. І я розумію, що тут робиться така лагідна Росія на частині України, робиться якась така, отак як є німці і австріяки. Так? Вони нібито говорять подібною, одною, але різними відтінками. І австріяки ніколи не хотіли би бути в Німеччині. Так само в Україні тепер є дуже багато росіян, російськомовних людей, які вважають Україну своєю батьківщиною, і вони вже супроти є тої Росії іншої. І тут виробляється якась така субнація, субкультура російська. Не, як колись казали, южний акцент, не такий інший. Тобто, і проти цього вже тепер навіть у найрадикальніших націоналістів немає ніяких шляхів, щоб це спинити. Тобто єдиний спосіб це не відмовлятися від свого. Просто не воювати, а просто триматися свого так само, як тримаєшся за кожну частину свого тіла і не відходити від своєї. Хоча, якщо виявляється, що самоідентифікація є справою особистого вибору. Це так вчать теперішні світова практика, що насправді той вибір, його можна зробити у певному своєму віці. Якщо комусь конче хотить стати русським, то і він відчуває, що після того буде щасливий, то хартія про права людей гарантує йому таке право. Насправді така дивна тенденція. Я особисто помітила, що відколи почався Майдан, дуже багато моїх російськомовних знайомих почали розмовляти українською мовою. Але чомусь зараз, якби пройшов якийсь певний час, чи воно вже, знаєте, якось вистигає ці емоції, почуття, і люди повертаються якось до звичного способу.
ну, тим більше, що, що українська армія на 70% говорить по-російськи. Ну, реально то, що так, як є в Україні, реально на 70% приблизно українська армія та дієва, бойова, не там пане полковнику, а то, що ідуть ці речі, вона говорить по-російськи, і вони воюють з Росією, так? Чи ще з більше росіянами. І тому це можна сказати, що стався такий феномен, коли росіяни українські фактично вибороли своєю кров'ю, своїм життям, вибороли собі таке право, що їм вже неможливо дорікнути. Тобто, може, колись, давно, в якісь давніші часи, в минулих століттях, можна було сказати, ну добре, виплатили своєю кров'ю, а тепер цілу рідку, чи ще там щось таке. Ну, але тепер це вже є неможливо і не потрібно. Тому, така є річ, що виявилося, що російська культура масова, і не тільки масова, є настільки впливовою в Україні, що навіть знаючи, хто є там, скажімо, ворогом, все одно це не заперечує любові чи приязні до чи тих прив'язаності до російської культури, і до російської літератури, і до російської масової пісні і все так далі. Тобто така є ситуація, і кожному дуже добре є таке тепер у світі, що і в нас воно також є, і буде щораз сильнішим, що все ж таки людина дістає все більше прав робити те, що вважає за потрібне. І кожна людина робить щораз більше вільних виборів, починаючи від якихось примітивних і закінчуючи до таких базових. І тому є, тому є можливість вже залишатися собою чи розвиватися в такому напрямі, в такому ключі, який вибір зроблений. Тобто ніхто, принаймні на значній частині України, не боронить бути таким чи таким. І це є така закономірність. І наша дуже велика проблема, про яку часто ми забуваємо, є та, що знову ж таки про співнакладання різних речей. Ми часто забуваємо про таке, що от українська держава є молодою, українська нація є трохи старшою, але також молодою. Хоча дехто каже, що українська нація справжня є ще молодшою від української держави. Але в кожному разі це є просто дуже-дуже молоді істоти. В нас відбувається не те, що наздоганяння, але відбувається оце вибудовування якихось національних, державних різних речей. Але разом з тим ми забуваємо про те часто, що ми ще до того всього вискочили, знаєте, були такі колись, вони ще до тепер, напевно, лишилися такі каруселі, що самим треба крутити на подвір'ях, що діти виставили, дерев'яні кола, ти задіває поручені. І от ми зі своїми стараннями, зі своїми всякими проектами, насправді вискочили на карусель набагато більшого масштабу, ніж наші проблеми українські. Тому що Україна є цілком включена в цей вже світові всякі тенденції. Тобто, споживацтво, інформативність, права людини, відхід від щораз більше гіперболізація так званого гуманізму, який є просто гарною назвою відходу від Бога і через атеїзм. І в
Всі ці речі, вони є загальносвітові, це таке величезне цунамі, несеться по цілому світі, і десь там ми пливемо на своїй українській пірозі, намагаючись підняти свої українські вітрила, щоб наша пірога плила, ну чи чайка, скажімо, щось як пірога, щоб наша чайка плила своїм курсом. І так, ми можемо піднімати ті прапори, чи ті щогли, чи як вітрила, але ми повинні усвідомлювати, що ми пливемо у величезному світовому вирі, і ми не можемо нічого зробити з якістю їжі, ми нічого не можемо зробити з бажанням поновлювання щораз новіших і новіших товарів мати. Ми не можемо нічого зробити з тим, що утворюється пустка всередині людини, тому що забагато їй всього пропонують, і з того всього вона сама залишається на самоті, вона ніколи нічого не мати, вона не знає, що з собою робити. Ми не можемо нічого зробити з тим, що ми є в цьому плині постійного розвитку цих ручних всяких гаджетів так, і прив'язаності до всього. Ми не можемо нічого зробити, що замість 70 людей, з якими можна у своєму житті встановити справжні стосунки, ну, більші чи менші, ми маємо 2000 приятелів віртуальних, яких, так, чесно кажучи, ніколи їх часом не бачили наживо, або ще якісь такі. І це є дуже, от так само, як людське життя і історичний час, так само і оце наші проблеми і загальносвітові тенденції, все закінчується, все йде за своєю якимось до такої певної старості. І то, що ресурси вичерпуються і так далі, такі всякі інші. І тому, і це так само з різними оцими національними речами. Націоналізм тепер тільки найнаївніші люди можуть думати про те, що може бути такий націоналізм, який, ну, що його можна зреалізувати так, як, ну, як пропонували класики, ідеологи націоналізму. Тобто це вже є просто неможливо, це вже є просто такий факт історичний. Він може якось інакше бути, і ці повернення різні можуть бути в іншій формі. При тому вже ми не знаємо, можливо, буде така заглада, якась така катастрофа, що якраз тільки якраз найкращий час буде тоді справжнім націоналістом зробити свої речі. Але інакшого, якщо все природно еволюціонує, то, на жаль, загальносвітова тенденція є така, що Україна є, ну, в всіх тих тенденціях, вона не може заскочити з того каруселі. Тому що, знаєте, часом діти вискакують, хтось вжу-вжу-вжу-вжу, дуже швидко розкручує, і тоді, тоді якщо хтось зіскакує з каруселі, то вжу, летить животом вниз, носом в землю і по тій такій шкодатичній траєкторії. Просвічаєш зараз силу сходження по цій драбині еволюції, почасно, мабуть, катастрофи? Ні, катастрофи я не передбачаю. Я просто передбачаю, що все буде інакше з кожним разом. Бо все розвивається, якісь такі різні, навіть наші погляди на різні речі страшно еволюціонують. І я вже бачу навіть за своє недовге життя, як змінюється загальне ставлення до тих чи інших речей. І воно не змінює нашу, воно весь час йде кудись. І я не хочу сказати про катастрофу, я просто знаю, що є певний шлях, який нас несе, який є загальносвітовим, і ми не зможемо зробити чогось свого.
Навіть такі країни, які цьому свідомили, що така от, власне, ця каруселя крутиться смертельно, вони усвідомили значно раніше, такі як Куба, чи Північна Корея, чи Албанія. Уже більшість з них не витримала тої своєї ізоляції і відкрилися так чи інакше до цих всіх чистих і брудних потоків, які пропонує світ. І так само ми не можемо вибудувати чогось свого не без врахування того, що відбувається у світі.